І на робіту. Земля, наш космічний корабель, запрошуємо вас на його борт. Ми здійснимо подорож навколо Сонця, вона триватиме рік. Рухаючись по своїй навколоземній орбіті, місяць щовечора показує нам все більшу частину своєї освітленої Сонцем поверхні. Він надсилає нам все більше світла. Повний місяць в 20 разів яскравіший, ніж його перший молодий ріжок. За повним місяцем не видно зірок. Єдине небесне тіло, що залишається видимим, це Юпітер. Ось що відбувається на небі, коли місяць опиняється поряд з Юпітером. Інколи, ще до свого побачення з Юпітером, місяць зустрічає на своєму шляху щось схоже на тінь. Так. Це тінь, що кидає Земля в космічний простір. У 5 випадках із 6 місяць проходить над цією величезною тінню або під нею. Але один раз на півроку наш супутник перетинає тінь Землі. Настає місячне затемнення. Ми вам його покажемо. Земля рухається по еліптичній орбіті, але цей еліпс відрізняється від кола лише на 0,02. Чи можна помітити таку незначну деформацію? Можна, якщо сонячне затемнення відбувається в липні. Із Землі Сонце і Місяць здаються нам однаковими, хоча насправді Сонце набагато більше. Дивний збіг. Сонце в 400 разів більше за Місяць і знаходиться в 400 разів далі. Тому Місяць і здається нам таким самим, як Сонце, і може закрити його від нас. Але в липні, коли Земля найбільше віддаляється від Сонця, воно здається нам меншим за Місяць. Якщо настає сонячне затемнення, і якщо в цей час місяць близько від Землі, він повністю закриває Сонце. Тінь від місяця в таких випадках більша, і Сонцю потрібно більше часу, щоб вийти з неї. Так відбуваються найтриваліші сонячні затемнення. 11 липня 1991 року Сонце, яке знаходилося тоді в найвіддаленішій від Землі позиції, перебувало в тіні місяця майже 7 хвилин. Це було затемнення століття. Сонце здається меншим за місяць. Це свідчить лише про те, що влітку Земля далі від Сонця, ніж звичайно. Ексцентричність орбіти стосується всіх нас. Коли Сонце, Місяць, Земля вишиковуються на одній лінії, тінь від Місяця накриває Землю. Це сонячне затемнення. Через два тижні місяць долає половину своєї навколоземної орбіти і займає своє місце прямо напроти Сонця. Сонце світить йому прямо в обличчя. Це повний місяць. Земля кидає свою тінь в космічний простір, і цей величезний стовп, завширшки 12 тисяч кілометрів, тягнеться за нею. Щовечора після заходу Сонця ми опиняємося в ній і залишаємося там усю ніч. Коли місяць виходить на вість Земля-Сонце, ми бачимо молодик. Двічі на рік таке розташування небесних тіл може стати причиною сонячного затемнення. Місяць кидає тінь в космічний простір. Щомісяця вона проходить над Землею зверху або знизу. Місячна тінь трохи нахилена по відношенню до орбіти Землі, тому тінь і проходить або вище над Землею, або під нею. Але двічі на рік місяць займає таку позицію, що Сонце, Місяць і Земля вишиковуються точно на одній прямій лінії. Місячна тінь падає на Землю, закриває Сонце. Це сонячне затемнення. Тоді в розпал дня можна побачити зірки і планети. Для того, щоб тінь від місяця впала на Землю, треба, щоб наш супутник зайняв своє місце точно на осі Земля-Сонце. Місяць повинен прибути в точку, що умовно називають вузлом, вчасно, ні раніше, ні пізніше.
Якщо місяць трохи запізниться, він закриє сонце не повністю. В такому випадку настає часткове сонячне затемнення. Тінь від місяця лише торкнеться південного полюса. А відбувається все це опівночі. Зрозуміло, що спостерігати за цим явищем можна лише в Австралії. Вам поталанило, ви можете побачити все це на ваших телеекранах. Це повне сонячне затемнення, що дозволило перевірити славнозвісну теорію відносності Альберта Ейнштейна. Осмислюючи Всесвіт, Ейнштейн прийшов до висновку, що таке масивне небесне тіло, як Сонце, створює діру в просторі часі. Теоретично ця діра має відхиляти світло, подібно до того, як ямка притягує до себе м'ячик при грі в гольф. Під час повного сонячного затемнення в 1919 році зірка Taurus Beta була майже на одній лінії з Сонцем, трохи правіше від нього, але зрозуміло набагато далі від нас. На неї чекали ось тут, а вона з'явилася там, змістившись від Сонця. Місяць обертається навколо Землі по злегка нахиленій орбіті. 5 разів його тінь проходить нижче або вище над Землею. А 6 раз місяць проходить між Сонцем і Землею. Його тінь падає на Землю. На кожному 6-му оберті, тобто один раз на 6 місяців, десь на Землі люди стають свідками сонячного затемнення. Але зона повного сонячного затемнення не така вже й велика. Це смуга завширшки 200 кілометрів. Треба мати талант, щоб опинитися в потрібний момент в потрібному місці. Але за 2 тижні до чи через 2 тижні після сонячного ви зможете побачити місячне затемнення. Це легше. Місяць, який був на прямій лінії Сонце-Земля, 2 тижні по тому опинився знову на тій самій осі, але з протилежного від Сонця боку. Місяць входить у величезну конусоподібну тінь Землі. Настає місячне затемнення. Земля в 4 рази більша за місяць, її тінь 4 ширша за нього. Весь місяць поглинається цією тінню, і йому потрібно 2 години, щоб перетнути її. Всі, хто знаходиться в цей час на нічній половині Землі, можуть побачити місячне затемнення. А ми можемо нарешті побачити тінь від Землі. Під час затемнення місяць стає барвистим. Перед тим, як досягти місячної поверхні, сонячні промені перетинають земну атмосферу, яка поглинає всі кольори спектру, за винятком червоного, як при заході сонця. Інакше кажучи, промені, що забарвлюють місяць в червоний колір, є до певної міри променями призахідного сонця. Інколи час своєї появи повний місяць вже вкритий тінню землі і забарвлений променями призахідного сонця. Чому саме в ніч повного місяця відбувається його затемнення? Місяць обертається навколо землі за 4 тижні. Весь цей час тінь від землі, з протилежного від сонця боку, губиться в космічному просторі. Вона невидима. Ми навіть забуваємо, що у землі є тінь. Коли місяць навпроти сонця, ми бачимо всю його освітлену сонцем половину. Це повний місяць. Але ж навпроти сонця знаходиться і тінь від землі. І повному місяцю доведеться обов'язково перетнути її. Сонце більше за землю. Тому тінь оточена сутінками. Спочатку місяць входить в сутінки, а потім 2 чи 3 години залишається в зоні земної тіні. Після цього він знову опиняється в сутінках, і за кілька годин це видовище закінчується. До наступної зустрічі, щасливої подорожі, всі на орбіту.